Як зробити місто доступним? Подбайте про безпечні та правильно збудовані пандуси, а ще краще про один плаский вхід для всіх. Пандуси, збудовані поза нормами, псують вигляд будівлі і дискримінують певних людей, пропонуючи їм окремий вхід. Якщо зведення пандуса не уникнути, дотримуйтеся норм доступності, передбачаючи кут нахилу та поруччя. Поважайте права людини. Кожен мусить мати можливість самостійно потрапити до будівлі, не викликаючи службу супроводу. Забезпечуйте архітектурну доступність у місті, безпечне середовище для всіх, доступний транспорт, надавайте якісні послуги у різних сферах. Не обіцяйте особливих умов для людей з інвалідністю, літніх людей чи дітей. Створюйте єдиний, зручний простір для всіх. Це економічно вигідно. Доступність стосується кожного.